зараз ми починаємо брифінг народного депутата України Михайла Головка. Шановні журналісти, шановні телеглядачі, українці, хочу підняти тему, яка болить сьогодні українське суспільство. Це тема здорожчання і підняття ціни на газ практично вдвічі, майже на 80%, згідно останніми розрахунками, зросте вартість тепла, гарячої води і комунальних послуг для населення. Звісно, що такі тарифи є практично не під силу сплатити більшості населення України, адже те, що без лічильників сьогодні взагалі перебуває населення, 50% населення, і ця проблема в першу чергу торкнеться тих людей. Хочу сказати, що українці згідно доходів так займають найнижчі позиції не то що в Європі, а майже в світі. І така цінова політика на газ, яку сьогодні, на жаль, тобто цей прапор уряду камікадзе Яценюка взяв на себе уряд Гройсмана, можна вважати, що вона є злочинною щодо народу нашого, щодо нації, і ясно ставить під загрозу подальше існування українських людей. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» категорично не згідна з позицією уряду підняття ціни на газ, адже ми знаємо, що Україна є самодостатня держава, в нас є достатньо видобутку власного природнього газу. За останніми підрахунками, це 19 мільярдів кубометрів в рік ми видобували власного газу, який є дешевий. І вартість його 1000 кубів сьогодні становить 1600 гривень. Ціна 6800 гривень, це 879 гривень, це практично в 4,5 рази перевищена ціна тої, яка би мала бути для населення, адже зрозуміло, що транспортування і інші видатки, це розподіл природнього газу, постачання, це воно і плюс ПДВ, воно все формує, падає на ціну. Але згідно наших розрахунків, та ціна не повинна бути в 4 рази менше, згідно сьогодні, якої встановив уряд Гройсмана. Тому ми в першу чергу вимагаємо назад повернути пільгову ціну в 1200 кубів, так би мовити, за якою мають можливість люди, які мало споживають, платити дешевше за газ. Несправедливо є сьогодні, що всіх вирівняли, що хто споживає 100 кубічних метрів в місяць, хто споживає 1000, всі платять одну ціну. Насправді такий підхід, він не стимулює до економії, такий підхід, він навпаки стимулює до збільшення споживання власного газу. Я хочу сказати, що перед тим уряд Яценюка, який дав поняття субсидій, які чергове витягують гроші з державного бюджету, але ті гроші не йдуть для людей, тому що тих 80 мільярдів, які пішли на субсидії, це гроші потрапили в кишені олігархів, таких як Фірташа і Ахметова. Адже людям дають, нараховують куби, люди мусять сплачувати в місяць більше, ніж їм потрібно, відкривають вікна, в хаті немає чим дихати, але вони мають спалити, так би мовити, газ, з яким їм згідно дали субсидії. Тому така політика, це не є політика економії. Така політика не передбачає дійсно впроваджувати економічні заходи, а навпаки ставить за мету наживи. Ми бачимо в тому корупційні схеми, ми бачимо, що сьогодні дійсно газову галузь повністю підконтрольна агентурі Москви. Там сьогодні перебуває велика кількість якраз російських представників, які працюють на Російську Федерацію. Сам голова «Укргазвидобування» Прохоренко встановив собі заробітну плату в розмірі 1 мільйона гривень, що це є практично майже абсурдно. Країна, яка воює, де 80% населення за межою бідності бореться за існування. Сьогодні люди не мають змоги ні в аптеках ліки купити, ні дітей в школу відправити, а чиновники призначають собі такі заробітні плати. Тому, звісно, що позиція наша в партії наступна. Ми вимагаємо негайно розглянути можливість повернути пільгові 1200 кубів на рік для населення, переглянути ціну на газ, встановити її згідно розрахунків, яка повинна бути справедливою, а не завищена в 4 рази, так як вони сьогодні підняли. І тому ми підтримуємо
таку позицію, щоб якомога швидше було все ж таки розглянули ці наші пропозиції в парламенті, щоб ми змогли обговорити ті пропозиції, і парламент врешті-решті затвердив. І парламент до парламенту повинен уряд Гройсмана прислухатися. Інакше, якщо цього не буде зроблено, ми будемо вважати, що уряд Гройсмана продовжує політику Яценюка, політику розграбування України, політику награбовування чи за рахунок власного народу, і в принципі робить все для того, щоб не збільшувати видобуток природного газу, а навпаки зменшувати, адже це сприяє на руку якраз ворогу України Москві. Тому якщо не буде змінена політика уряду Гройсмана, ми не вважатиме, що вони продовжують політику уряду Яценюка, який діяв на догоду в Москві. Дякую. Запитання є, колеги? Немає запитань. Дякуємо. Завершимо брифінг.